Берегиня перемоги. Паркову скульптуру встановили поблизу Запорізької дитячої художньої школи. Її створили троє учениць навчального закладу. Одна з них – 16-річна Катерина Гавриленко. Дівчина каже, над створенням скульптури, яка символізує перемогу та оберіг України, працювали 3 місяці. Спершу це образ шукали, потім ми вбирали матеріал, робили спочатку не скульптури, її юбку, потім грудну частину та голову. Потім це випекалося все, і коли все випеклось, ми її пофарбували і ще раз запекли, щоб вона затрималася. Ми робили усі разом, та була певна підтримка, тому, звісно, було не так складно. Це мій перший досвід. Коли я ліпила цю берегиню, це було вперше для мене. Ми робили цю скульптуру для того, щоб показати, що ми незламний народ, що ми її робили всі разом, незважаючи на те, що в нас війна, що в нас прильоти по Запоріжжю. І ми робимо це все для нашої перемоги. Мені здається, вона схожа просто на українських дівчат, тому що в нас усіх такі обличчя виразливі, такі очі з блиском. Ми надихалися нашими українськими гарними дівчатами. Висота скульптури – 2 метри, вага – близько 150 кілограмів, каже викладач художньої школи Олександр Жолудь. У нас в 5 класі є таке завдання – садово-паркова пластика. В цьому році я запропонував, давайте зробимо матеріали, в глині зробимо скульптуру, щоб випалити. Ну і от зголосилася творча група така. Моя роль була тільки в тому, що я їх, як кажуть, коригував, направляв, а так вони все вони показав, як це робиться, і вони це зваяли таку, от бачите, красу таку. Фарги є, і традиційні наші орнаменти, наші східні запорізькі. Вона так, як оберігає, розумієте, як оранта така, як покрова такі, знаєте, для наших ЗСУ, для наших Збройних сил, для взагалі для всієї України.